35 інспекторів ДАІ уже стоять в черзі, чекають свого начальника, аби той дав команду. Добрий день. Увесь процес починається з реєстратури. Записують дані наші. А потім? А потім іти здавати. Спершу інспекторам роблять аналіз. В лабораторії лікарі на місці визначають групу крові, резус та рівень гемоглобіну. Адже не всі люди можуть стати донорами. Не всі, які не хворіють на хронічні захворювання після операції. Аби розрідити кров, чоловіки напились чаю і вже тоді рушили на процедуру. Багато хто робить це вперше. Вперше. Вперше не боїтесь? Ні, не боюсь. Яка у вас група крові? Рідкісна? 4+. Найбільш рідкісні групи із мінусовим резусом. У головного даївця області 3-я позитивна. Та вона теж потрібна на фронті. Взагалі для громадян, які потребуються, які несуть службу в зоні АТО, там не тільки одні, скажімо, працівники міліції чи працівники ДАІ, взагалі військові всі люди, які приймають участь в цьому. Тож полковник, як і деякі його підлеглі, вперше став донором і поділився півлітрою своєї крові. Може бути якийсь, знаєте, як вам сказати, психологічний страх. Кулачок затиснули, будь ласка. Затиснули. Стількох людей в погонах медсестри у своєму кабінеті ще не бачили. Мені буде страшно, якщо він мене зупинить на дорозі. От тоді буде страшно. Зараз ні. Зараз він для мене донор, скажімо так. Пацієнт. Донор. Кров з вени зливають приблизно 10 хвилин. Настроєний на те, що то і наш обов'язок є. Все. Рука не терпне, відчуття таке. Надзвичайного нічого нема. Кількість донорів збільшилась із початком війни. Щодня до центру переливання крові приходить до 70 людей. Лікарі кажуть, найпоширеніша кров серед бійців, що в зоні АТО – 2+. Проте трапляються випадки, коли терміново треба 4-. Минулі століття, як то кажуть, 60-ті роки, перша група рахувалася універсальним донором, а четверта група – універсальним реципієнтом. Тобто в четверту групу можна було ляти все. І перша група підходила для всіх. Але я пояснюю, що за сучасними тенденціями, так ми не робимо. Ми ляємо тільки група в групу і резус в резус. Державна автоінспекція має і свій батальйон, який несе службу на сході. Туди вже з'їздили 60 інспекторів. Серед даївців, які здавали кров, були й такі, що вже побували на передовій. Кров потрібно завжди, поранення різного ступеня. Так що легке поранення, то легке. Було таке, що люди втрачали кінцівки. Так що кров там будь-якої групи дуже потрібна. І чим побільше. Тому що наші хлопці на передовій, і там поранення дуже серйозні. Усім даївцям, які здали кров для бійців в АТО, дали 2 вихідних дні. Проте інспектори попереджають, допоки їх не буде на дорогах, водіям порушувати правила не варто. Марта Когут, Віталій Дорош, головні новини Львова.